Наша програма на даний момент єдина в Україні розповідає про зброю, тож представникам військово-промислового комплексу пропонуємо анонси своїх заходів надсилати за цією електронною адресою. З випуску ви дізнаєтесь, які військові новинки були показані в понеділок. Чи варто продовжувати модернізацію танка Т-64? Що нашій армії передали Сполучені Штати Америки? Чи змогла Росія продати свої бронетигри за кордон? Та скільки субмарин Пакистан придбає у Китаю? Він мав тренувати наших бійців десь у глибокому тилу. За цим бойовим інструктором необхідно було закріплювати бодігардів. Настільки цінними були знання легендарного Кузьмича. Але він воював на рівні зі своїми учнями і загинув під Новоазовськом 26 серпня 2014-го. Вже вдруге на Київщині пройшов тренінг пам'яті В'ячеслава Галви. Цього разу усе відбувалося на тренувальній базі Українського легіону. Інструкторами з різних дисциплін працюють учні, друзі та бойові побратими легендарного Кузьмича. Головний організатор – тендітна дружина В'ячеслава Еліна. В этом году он у нас двухдневный, потому что в прошлом году был однодневный тренинг. По желаниям ребят, всех участников, которые говорили: Элина, мало времени, не хватает времени, потому что много дисциплин, мы хотим быть и на той дисциплине, на той, а фактически охватывают только 2-3 направления, там из 10, из 12. Учасники тренінгу мали можливість отримати нові знання або вдосконалити навички поводження зі зброєю, вивчали снайперську справу. На заняттях з тактичної медицини надавали допомогу пораненим як під умовним обстрілам, так і в безпечній зоні. Під час мінно-підривної підготовки вивчали нові зразки російських мін, а техніку ножового бою відпрацьовували на практиці. Хоча програма заходу не передбачала стрільби бойовими набоями, була можливість перевірити свої вміння в інтерактивному лазерному комплексі. Звісно, тренуючись таким комплексом, справжнім снайпером не станеш. Але такі вправи суттєво економлять і час, і боєприпаси. Отримати початкові навички можна також і за допомогою електропневматичної зброї. Прицілювання, стійка, з якої стріляють, елементи заміни магазину, елементи поводження зі зброєю, їх можна відпрацювати, так би мовити, на суху з електропневматичною зброєю. Одна з родзинок цього року – штурмовий альпінізм. Кілька учбових груп спочатку вивчали спеціальне обладнання, в'язали вузли. Після інструктажу кожен мав можливість виконати один з найскладніших елементів – спуск. Слава не боялся, и я решила, что я тоже буду преодолевать свои страхи, потому что у меня всегда был страх высоты. Это то, чего я боялась, наверное, с детства. Вот, поэтому я решила через себя перешагнуть. Перше участь у тренінгу брали підлітки. З Черкас прибув загін юних морських піхотинців імені В'ячеслава Галви. Діти працювали на рівні з дорослими, а часом своїми вправами дивували старших товаришів. Дуже в цьому допомагає сам В'ячеслав Анатолійович, царство йому небесне, тому що він був дуже харизматичною людиною, і діти, дивлячись на його відео, на те, як він сам займався, як він поводився зі зброєю і так далі, в них дійсно запалюються очі, їм дійсно хочеться бути схожими, наскільки це можливо, на нього. В загоні морських піхотинців я вже займаюся рік. Навчився володіти автоматом, пістолетом, ножем. Найбільш подобається Крав-Мага. Крав-Мага – це ізраїльський рукопашний бій, яким займався В'ячеслав Галва. Єдиноборство розробили спеціально, щоб із непідготовленого призовника за нетривалий термін виховати хорошого бійця. Техники Крав-Мага рассчитаны на самую простую моторику. Рука ломается в определенных суставах, в других она гнется, и техники рассчитаны на максимальную эффективность поражения противника, чтобы можно было из любой ситуации выйти живым и здоровым и как можно быстрее закончить конфликт. Серед інструкторів тренінгу були і бійці полку «Азов». Їх Кузьмич тренував, пліч-опліч з ними відвоював Україну. Зараз азовці не тільки вшановують його пам'ять, але й продовжують справу легендарного бойового інструктора. Это его формат, он всегда этого хотел, он всегда к этому стремился. Может быть, я не такими быстрыми шагами к этому иду, но в моих планах тот центр, который мы разрабатывали с ним при его жизни, я все-таки хочу его воплотить в жизнь, дать ему реализацию. Пока я начинаю через вот такие вот мероприятия, это тренинги, которые буду проводить ежегодно.
Міністр оборони України генерал армії Степан Полторак повідомив, що почався процес створення резерву для відновленої військової техніки. Нагадаємо, за час протистояння на Донбасі було відремонтовано понад 52 тисячі одиниць. Цим починаємо інформаційний блок військово-промислового комплексу світу. Пілоти українських повітряних сил успішно виступили на міжнародному авіаційному показі SAF-2016. У словацькому місті Сляч свою майстерність демонстрували льотчики пари винищувачів Су-27 та Су-27УБ, а також транспортника Ан-26. Полковник Олександр Оксанченко здивував відвідувачів оновленою програмою. На Київському бронетанковому заводі військовому керівництву показали новий тактичний безпілотний авіакомплекс «Горлиця», дистанційно керований міні-бронетранспортер «Фантом», бойовий модуль «Ві», інтегрований до БТР, дозор-Б тощо. А у «Укрінмаш» цього тижня презентували тренажери-симулятори та аналог ізраїльської системи кругового огляду бронетехніки Iron Vision. Конструкторське бюро «Південне» почало збирання першого прототипу нового тактичного ракетного комплексу «Гром-2». Водночас на Павлоградському хімічному заводі проводять випробування маршового двигуна. Підприємство отримало від Саудівської Аравії близько $40 мільйонів на доопрацювання комплексу. БТР-4 не відповідає стандартам НАТО і потребам армії Литви, тому буде закуплено 88 німецько-голландських боксерів. Про це днями заявив міністр оборони країни Йозас Олекас. Нагадаємо, нещодавно перша партія БТР-4М була відправлена для морської піхоти Індонезії. Харків'яни виграли тендер на закупівлю 55 машин для заміни БТР-50. Армія США передала українським військовим 5 автомобілів медичної евакуації Бартек Бі-4731. Один такий «Хаммер» може транспортувати 4 лежачих або 6 сидячих поранених. Машини служитимуть у 80-й десантно-штурмовій та 36-й бригаді морської піхоти і невдовзі відбудуть на Донбас. До кінця року нам мають передати ще 30 таких авто. До України прибув вантаж з більш ніж 1000 приладів нічного бачення AN/PV-S14 третього покоління. Як повідомив Юрій Бірюков, це подарунок до Дня Незалежності України від уряду Сполучених Штатів Америки. Загалом їх має надійти 2500 комплектів. Всього з 2000 року таких було вироблено 15 тисяч. Вибуховий пристрій спрацював неподалік від Брюссельського інституту кримінології, в результаті чого ніхто не постраждав. Єменські повстанці-хусити напали на саудівських військових в районі Наджрана та знищили кілька екіпажів. А у медичної бронемашини Діджорі-2 навантаження не витримала передня вісь. Тим часом курдські повстанці виклали в інтернет відео підриву турецького броньовика Кіпрі, що розлетівся на частини. Для армії Об'єднаних Арабських Еміратів відвантажили першу партію бронемашин RG-31 від південно-африканської компанії Денел. Росія передала Словаччині кілька поліцейських бронеавтомобілів «Тигр». До речі, днями ця машина була продемонстрована з дистанційно керованим бойовим модулем та 30-мм автоматичною гарматою. Вперше за 40 років буде спроєктовано новий двигун для багатоцільових вертольотів UH-60 Black Hawk та H-64 Apache. Почнуть збирати прототипи нових агрегатів наступного року. Відповідні контракти вартістю $252 мільйони було підписано американським командуванням з консорціумом ATEC і компанією GE Aviation. Airbus повідомив про випробування свого військово-транспортного літака A400M на зліт з піщаної смуги довжиною 1600, що проходять у Великобританії. А до складу ВПС М'янми ввели 2 військово-транспортних літака Я-8F-200W китайського виробництва. Це ліцензійний аналог Ан-12 з подовженим на 2,2 метри фюзеляжем. Військово-морським силам США офіційно передали новий атомний підводний човен «Іллінойс» з бортовим номером 786. Його будували 5,5 років під патронатом першої леді Мішель Обами, на що витратили $2,7 мільярди. А Пакистан підтвердив купівлю 8 субмарин у Китаю. Їх мають побудувати до 2028 року. Свого часу він став першим в світі основним бойовим танком. В ньому вперше застосували автомат заряджання. Це вдвоє збільшило скоростильність і зменшило екіпаж до 3 осіб. Т-64 перший на планеті оснастили оптичним лазерним далекоміром та комбінованою бронею. Які модифікації танка зараз захищають Донбас, далі у сюжеті. Революційний Т-64 або об'єкт 434 почали випускати серійно у Харкові з 1963-го, а прийняли на озброєння через 4 роки. Цей панцерник створили у відповідь на перспективний американський МБТ-70, який так і не прийняли на озброєння. А 64-ка вийшла накладом понад 8 тисяч і зараз перебуває на озброєнні 7 армій світу. Танк існує у більш ніж 20 модифікаціях та ліг в основу інших машин. На шасі танка Т-64 було створено більше
50 різновидів бойової техніки. Це тяжка бойова машина піхоти БМП-В-64 та БМП-К-64, бронетранспортер УМР-64, бойова машина вогнеметників БМО-Т, ремонтно-евакуаційна машина БРЕМ-64, гусенична пожежна машина ГПМ-64, гібрид Т-55-64 шасі від 64-ки та баштою Т-55, плаваючий транспортер ПТС-2, шляхопрокладник БАТ-2, мостоукладник МТУ-64, роторний траншейний ескаватор МДК-3, тяжкий тягач МТТ тощо. Від Радянського Союзу Україна отримала 2303 танки Т-64 5 модифікацій. Розрив зв'язків між підприємствами республік змусив харківських конструкторів ініціювати чисто український варіант танка за участю 25 вітчизняних підприємств. З 2004-го і продовж 10 років планувалось модернізувати 85 танків Т-64Б і Т-64БВ до рівня БМ «Булат» для армії. Строк служби зразка за цією модернізацією продовжувався на 15 років, а ресурс на 11 тисяч кілометрів. І такі «Булати» надійшли до першої танкової бригади та навчальних військових частин. Перевага в основному та, що на «Булаті» командир танка має змогу забрати на себе управління гарматою та вести вогонь з гармати з місця командира танку. На Т-64БВ такої можливості немає. Якщо оцінити зміни, яких зазнав Т-64БВ під час модернізації до версії БМ «Булат», то вага зразка 2005 року стала на 2,5 тонни більшою. Танк отримав сучасну систему управління вогнем, 1А-45 «Іртиш», динамічний захист «Ніж» та можливість ведення вогню керованою ракетою «Комбат». Потужність покращеного двигуна 5ТД ФМ зросла на 150 кінських сил, а питома потужність на 2,4 конячки на 1 тонну маси. Проте запас ходу танка БМ «Булат» став майже на чверть меншим, ніж у Т-64БВ. У «Булаті» значно покращилось 3 з 4 основних параметрів – вогнева міць, захист і прохідність. Як показала війна на Донбасі, найменше уваги розробники приділили взаємодії екіпажу танка з підрозділами. Також атошники наголошують на необхідності встановлення тепловізора і адаптації панцерника до пасивного режиму. Зачастую на блокпосту или где-то в засаде стоит машина, основной двигатель не молотит, потому что он и громко работает, и топлива много требует при работе. И поэтому хотелось бы иметь, опять-таки, встроенные на борту, не эти генераторы, которые как бы волонтеры предоставляют. Перераховуючи мінуси «Булата», військові кажуть про недостатність потужності, особливо на місцевості Донбасу. А блок керування НСВТ, оптика та інші зовнішні елементи танка уразливі до ворожих влучань. До того ж, ремонтувати версію БВ легше. Перевага в Т-64БВ є та, що під час попадання снаряду в нього є можливість замінити декілька коробочок динамічного захисту, а у танка Т-64БМ «Булат» замінюється повністю весь модуль. 45% танків БМ «Булат», як свідчить статистика 2014 року, мали бойові та комбіновані пошкодження. З геометричними проекціями танка фронтальні 51%, бортові 31%, кормові 5%. З високим ступенем достовірності можна говорити про втрати у 2014 році 57 танків типу Т-64ББВ і 15 БМ «Булат». Не менш гостро у той період стояло питання недбалої експлуатації та ремонту машин в зоні АТО. 2011-го в Абу-Дабі на виставці «Айдекс» була представлена версія глибокої модернізації Т-64Е, яку 9 травня показали на параді перемоги у Харкові. Экипаж остался жив, мало того, что жив, даже не пострадал, легкими ушибами, можно сказать, отделался. Машина не пострадала, получив прямое попадание над люком механика-водителя. Сработала система защиты, ее немножко отбуксировали, но потом она пошла своим ходом. А це танкіст полку «Азов» розповідає про бій за участю версії, яку отримала Нацгвардія для протистояння на Сході. Такими стали модифікації Т-64Б1М і Т-64БМ1М. 10 з 50 одиниць останньої версії призначались за контрактом, підписаним з Конго 2013 року, але відбули на Донбас. Ця в 5 разів дешевша від «Булата» модифікація стала першою, що експортується Україною за кордон з сімейства Т-64.
Є багато пропозицій, аби на базі танку Т-64 зробити іншу машину простим шляхом переміщення 3 осіб в захищену капсулу в рамках того ж танку Т-64, винесення озброєння за броньовану капсулу і створення іншого автомату системи заряджання під цей танк. Власне, такий танк має назву «Тірекс». Для подальшої модернізації Т-64 польський виробник пропонує оптико-електронний комплекс КЛВ-1 «Астерія», що допомагає знаходити цілі на відстані понад 9 тисяч метрів. Також танк можна оснастити двигуном 5ТД2 потужністю 1100 кінських сил, захисними решітками, кожухами тощо. Але конструктори зазначають, що модернізація має свою межу і не повинна коштувати дорожче половини вартості машини. Інакше раціональніше будувати абсолютно новий панцерник. Осінні випуски програми вас не розчарують, а за тиждень дізнаєтесь про військові іграшки та кращі світові снайперські гвинтівки. Тож не пропустіть.